Доброго ранку, мої любі глядачі. Готую собі обліпиховий чай. Ось так заморожену обліпиху кидаю. Заливаю кип'ятком. Воно, температура води тут поменшає. І отаким чином подрібнюю ці ягодки. Ось я подрібнила, бо одною рукою незручно. Ну, це в мене багато тут води налито, дівчатка. Води наливайте менше, щоб тільки покрила ягоди, щоб було зручніше їх роздавити. Роздавлюються вони гарно. У мене ось що є. Зараз заливаю водичкою. Я люблю багато, щоб було рідини. Ой. І додаю сюди порізані апельсини. Я в тому році так не пила це. Донька мені так підказала, шипить, кислота є, вона п'є так. І трошки воно постоїть, завариться, і я додам меду. І буде такий мені смачний ранковий вітамінний напій, вітамінна бомба. Я з'їдаю його все, потім беру ще трішки меду, у нас в вазочці стоїть на столі завжди, і з'їдаю оці ягоди з апельсином в прикуску з медом. Дуже смачно, дівчатка. Ще тут хотіла вам похвастатися своїм виграшем. Я виграла у нашого лідера бізнес-групи за коментар у спільноті Viber. Наша Таня роздає нам подарунки дуже часто, за це ми їй дуже вдячні. І мені, я виграла самий улюблений мій продукт з компанії Mary Kay. Це ось такий гель зволожуючий під очі. Він прибирає набряки, я дуже задоволена. Мені зателефонували, сказали, що прийди, вам передали. Наша Таня зараз за кордоном, але вона на відстані. Про нас не забуває і турбується про нас. І нанесла свій крем, уже почала ним користуватися інтенсивно. І зранку, не тільки на ніч, зволожуючий, відновлюючий, поліпшений крем від компанії Mary Kay. Вже закінчується, потрібно буде замовити. Ну, хочу замовити чарівний набір, так що ще думаю. Чи крем замовлю, чи, можливо, чарівний набір там вийшов оновлений. Хто знає, хто користувався раніше, то в Mary Kay вийшла новинка, оновлений чарівний набір. Він по складу, мабуть, такий, як той був перший. Мені дуже подобався саме перший, що в таких тубусах був отакого кольору. Не сіро-рожеві, а такі ось перламутрові. Потрібно буде спробувати. А зараз п'ю чайок. І збираюся на роботу. Синок там хрумкає соломкою, вам не чути на задньому фоні. А я збираюсь на роботу. Чоловік почистив ось так горішки, стоять на столі тут. Говорить, сину, прибігатимеш на обід, чи так на протязі дня перекусь з митком. Тут у мене б'є чайок. Привітаюся до наших глядачів. Всім привіт. Ми збираємося в школу. Трішки сонненькі. Були на карантині, трішки, бо дітки хворіли, трішки розслабилися. Ви теж так теж сидите, я не кричу. Я коли була мала, так сиділа за столом. На мене мама постійно кричала, сядь рівно. Ну, я тут теж. Пару раз сказала, бачу безтолку, як то кажуть, я вже не займаю. Хай п'є, їсть, збирається. На роботу. І на роботу. Збирайся на свою роботу. І улюблена соломка. Сніданки в нас такі легкі, бо він прибігає на обід додому. Буде їсти тоді. Сьогодні в нас буде суп з фрикадельками. Так. Смачного нам. Смачного і вам. Гарного дня всім. Де знайти на все час? Де? Плануєш одне? Думаєш, друга, виходить третя. Планувала зв'язати візерунок сьогодні зранку. Не вдалося мені, бо було темно, спать хотілося, півночі тривоги повітряні слухала. Ну, дівчатка, все.
все буде. Стараюся, все буде. Вроді нормально розчесаний. Починаєш знімати на голові, що попало. Ну, якось так швиденько по влоговому. Сходила в Аврору. Що я там купила? На знижки зараз гудзики. Ось такі, чи по 4, чи по 5 гривень, дерев'яні написано, мабуть, 4 гривні. Ну, такі маленькі, можна білою стороною їх пришити, а можна таким різнокольоровими квіточками. Хай буде. Бо в нас якось я не помічала, в нас невеличкий там відділ рукодільний. Давно шукала такі маленькі шпильки. Я ж у кардиган рожевий і планку переодягти з обох сторін, щоб не закривати. Взяла таких дві маленьких шпилічки. А що ще взяла? Взяла собі батончик. Ось такий за 5 гривень. Злаковий. З чорницею. Буду пити каву і в'язати. В'яжу жилетку. Просуваю, вона в мене тут лежить на роботі, не беру її додому, бо вдома ніколи. Я цілу неділю, дівчатка, так видно, неділя не мій день. Десь знімала вам влог, жалілась про своє життя, буття блогерське. Така хвилина слабкості. То почала в'язати, начиталась ваших коментарів, ви мене надихнули, мотивували, почала я в'язати з таким ентузіазмом, з такою енергією. Зв'язала дві планочки, дівчатка. Дві планки зв'язала, поклала їх сьогодні зранку, як глянула на них, а я неправильно розрахувала. Неправильно поділила на пілочки і на спинку. Чого я порахувала, що треба на три рівних частини? Надо на дві, і тоді ту одну ще напополам. Ну, дівчата, очудила так очудила, як то кажуть, хто спішить, то людей смішить. Понав'язувала такого, що сьогодні буду розпускати і починати знову. Так що неділя, ну, шкода часу потраченого. Дуже вдячна вам за підтримку, за мотивацію. І от під цим відео більше лайків. Бо я чого сказала, бо багато людей, як пересічний глядач, як я, ми не знаємо, що це потрібно не для мене, а для YouTube, щоб він прорекомендував, щоб відео бачили, щоб люди підписувалися, щоб якось воно йшло ширення нашого Ютубу, щоб бачили наші МК, заходили на наші канали, бо і досі заходимо, я, наприклад, оце ці мітинги гачком написала, мені вибивало всі російські, я хочу зняти українські сі, вже я одну зв'язала, більш-менш в мене нормально виходить. Дякую, що підказали в коментарях. Я таки планувала просто зробити там стовпчиками без накидів квадратик дов'язати. Ну, все побачите, дівчатка. Все, я обов'язково з вами поділюсь. Переробила манікюр, сходила до дівчинки. Ось таке в мене омбре. І тут листочки, не знаю, чи видно, чи не видно. Ну, як будуть руки в кадрі, то буде видніше. Бо часу не було. Таке... Як хтось тобі робить, виходить швидше. Такі мої, в мене вчора був понеділок, до двох я працювала, і зразу я записуюсь на понеділок на 2 години на манікюр, щоб верталася додому в 4, так як звичайної роботи, і вправлялася робити ще свою роботу, не відсувати все з графіка. До мене сьогодні приїжджає внучка в гості з донечкою, будуть у мене гостювати пару днів, то не дов'язання буде, дівчатка, але я думаю, ви зрозумієте. І щось потихеньку буду просувати і знімати. Я думаю, що цей влог ви побачите раніше, ніж звіт в капсулі на осінь. І там вже будуть мої готові вироби. І мітинки, і аксесуар на шию, і джемпер. Бо дівчатка пуловер, кажуть, показала і не показала. Буде це окремим відео, щоб було цікаво і щоб було тематично. На капсулу на осінь, що я зв'язала, бо треба ж якесь відео не покажу за 2 хвилини, що ось я зв'язала і хочу, користуючись нагодою, поки дочка у мене тут, може вона мені якось фотографує, десь може знайдемо якесь красиве дерево, дуже ще в нас немає такого осіннього, але більш-менш щось знайдемо, щоб вона мене сфотографувала, бо сам не сфотографуюся, Назарчика якось не дуже виходить.
виходить сфотографувати то півголови, то дитина. Чоловік на роботі, завжди зайнятий своїми справами, якщо вдома, то ввечері приходить, вже нема коли бігати. І зазвичай я теж, якщо вдома, то нам не до фотозйомок, а куча роботи. Оце так, дівчатка, справи. Зараз п'ю каву. Їм батончик. І приступаю до в'язання. Думаю, мені вистачить на сьогодні. Знову забула моточок пряжі. Вив'яжу цей моточок. Такі мої плани на сьогодні. Вже у мене пів першого дня. Сьогодні я до 4. Думаю, я справлюся з цим завданням. І просуну ще жилетку для подруги черненького тустравки. Потрішку в'яжу. Оце такі мої будні, оце такі мої справи. Ще раз, дівчата, вдячна вам безмежно за вашу підтримку. Ну, це дорого стоїть для нас. Я теж дивлюся часто на кухні, я мию руки, ставлю лайк, пишу коментар або зразу ставлю подобайку, а знаю, в голові собі тримаю, що я подивилася, а мені потрібно, приходжу на роботу і сідаю, передивляюсь тих дівчаток своїх, пишу коментар і включаю, ще раз прокручую відео трішки, 3-4 хвилини, щоб зарахувався перегляд. І стараюсь дивитися хоча б одну рекламу. Була така ще реклама одна з 3, то я включаю. І на кухні щось поки своє роблю, чи на роботі. Тут мою підлогу чи складаю, прибираю, відео проходить. Це я так підтримую одна одну. Хто як не ми, дівчата, хто як не ми. Розказую це і звичайним глядачам, які не блогери, не варяться в цій блогерській кухні, щоб знали, що нам іде зарплата за перегляди реклами. Щоб ви не пропускали, будь ласка, хоч одну рекламу подивіться. Я думаю, це не так важко. Вимкніть, хай воно там собі фоном десь гомонить. Я, наприклад, зазвичай люблю дивитися в'язальні відео під в'язання. То я і рекламу дивлюся. Бува такі дівчата рекламу там ставлять, психологічні такі тренінги, або такі, що цікаво. Передивишся все. То аб'юз, то оці сімейні стосунки, то ці, знаєте, такі психосоматичні стани, то зараз про стани тривожності. Бува цікаво, і дивишся, і думаю, що я дивилась? Я вже забула, що я дивилась. Дивлюся, я півгодини вже передивилася відео іншого блогера якогось такого пізнавального, нев'язального. То тоді зупиняю відео, бо дивлюсь, бо час уже підходить, мені треба йти щось робити. Я ще не дивилась, передивляюсь далі відео, обов'язково ставлю вподобайки. Не на початку і не в кінці, трішки подивлюся і ставлю, щоб не забуть. Бо дивлюся, мене теж є такі фанати, дівчатка, спасибі вам велике, що тільки виходить відео, 1-2 лайки вже стоїть. Так от прошу, ставте їх трошки туди пізніше, щоб ви не забули. Трішки подивіться, хвилин 3-4 поставте, бо YouTube дуже нас пресує, скажімо так. Знімає лайки, знімає перегляди. Я ось буквально дивлюся, 1000 переглядів набрало відео. Заходжу на другий день, а там 780, де я своїми очима бачила, що воно було. Зайшла ще в творчу студію, передивилася. Немає. Відписує підписників. Я думала, що один днем мене відписало 6 чоловік. Потім через 2 дні вони додавались. Видно, він чи перевіряє, чи не активних. Чи я думаю, можливо, це на Шорс, бо на Шорс підписало 6 чоловік. Він їх швидко на другий день відписав, але потім додав. Щось незрозуміле. Твориться, буває, відписує і не додає. Двері відкриті. Поки теплі дні, насолоджуємося. То прошу вас, підтримайте нас, дівчатка, бо дуже нам важко зараз просуватися. Хоч і настає на зв'язальний час, але немає мотивації такої. Щоб, знаєте, і оце я почитала, тепер я знаю, що мої відео ждуть, що цікаво дівчаткам дивитися, що мотивують когось, когось підтримують. І в мене теж є такі блогери, яких я дивлюся в різних станах, скажімо так, коли хочеться похандрити, чи про щось подумати, чи повеселитися, чи просто про все забути. І це є нормою кожному глядачу свій блогер. Ще раз вам вдячна за безмежну підтримку, яка для мене безцінна. Дякую вам, мої любі. Ви в мене найкращі. Подружка подарувала отаку квітку. Дівчата, тут цибулина біла, велика, майже на весь діаметр цього горщика.
Ось таке воно красиве. Ось така стрілка. І воно ще й квітне. Дивіться, яка краса. Що воно за диво дивне? Це мені подружка подарувала. Дома не знайшлось мені місце його на вікні, то поставила на роботі. Ну, мені здається, гарно воно виглядає тут. Може, хто знає, що це таке за дивина. Ну, воно ще й пахне. Я думала, може, воняє. Запах такий, ну, трави. Ось така краса у мене тут. Чудне таке. Невдалий день, програма «Максимум» не виконана на сьогодні. Ось такий моточок у мене залишився, бо якось були люди, то ті справи. Трішки не виконала я свого плану, ну то не страшне, буде на завтра. Все на сьогодні з моїм в'язанням все. Покажу вам вдома, що в мене там я. Мій позор з кардиганом. Поїде до мене внучка з донечкою, то будемо проводити час в спілкуванні з рідними. В'язання почекає. Приїхала доця, будемо ми вечеряти. Ось така в нас полянка. І пивко. Це дітям торт. Це внучки. Впала вже. Вставай на стунь. Смачного нам. Ран-ран. Хто перший? Хто перший? Настя? Мої любимки. Гуляємо. Вийшла на прогулянку і відзняти кофтинку. Ту, що я зв'язала. Ось я в ній іду. Оцю закотила рукав, щоб два види показати вам. Ідемо на фотосесію. Руха наробила, тепер прийдеться розпускати, бо щось не воно неправильно розділила. Це я вже вам говорила сьогодні на роботі, то зараз буду розпускати до цих пір і ділити все по-іншому перераховувати. Жалко, скільки роботи було зроблено за неділю. Ось від підрізів і вгору. На цьому боці так само, тут виподібна ніби трішки горловина була прив'язана, але прорахувалась. Ну, буває так, коли спішиш, хочеш швиденько зробити, то таке у мене вийшло. Ну, нічого, це не смертельне. Зараз все розторочимо і почнемо знову. Доброго ранку, другого дня. Сьогодні у мене інста-велосипед. Везу на роботу квіти, які мені подарували діти. Буду там садити, щоб ставити на порозі. Краса! Thank you.
традиційно прощаюся з вами в сьогоднішньому дні. Міцно-міцнюще вас отак обнімаю, отак цілую. До побачення вам, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення, дівчатка.